Дякую за запрошення в цю студію. Обрав, якщо чесно, дуже випадково цю спеціальність. Насправді мріяв поступити на німецьку мову і літературу, вчити німецьку мову, їхати потім в Німеччину, там жити, там заробляти гроші. Але на жаль, результати моїх іспитів ЗНО були не дуже вражаючими, скажімо так, і тому в мене були дуже низькі бали, і я мав обирати серед університетів, в які я потенційно міг потрапити. Кажу чесно, як є. І серед спеціальностей я помітив кримсько-татарську мову і літературу, і вона мене, чесно кажучи, зацікавила, тому що це щось нове, це щось екзотичне, це щось оригінальне, тому що всі мої однолітки, всі мої друзі, вони йшли на програміста, менеджера, не знаю, адміністрування, такі доволі популярні професії. Я вирішив для себе обрати щось екзотичне, і я жодного разу про це не пошкодував. А що ти знав до цього, як прийшов навчатися на цю спеціальність? Що ти знав до цього про кримських татар і про Крим? Окей, знову ж таки кажу правду, і трохи за це соромно. Я не знав нічого про кримських татар і про Крим, а я навіть не знав, що в них є власна мова. Коли я переглядав спеціальності і побачив кримсько-татарська мова і література, я прям вау. Це таке існує, в них є своя мова. На уроках історії нам розповідали про депортацію, про кримських татар, але мене це не дуже сильно цікавило, і мені здавалося, що депортація це було не щось таке, знаєте, це не було якимось злом. Це було, просто вивезли людей, я не поглиблювався в це і нам, не розповідав. Ти цього не розумів? Я не розумів цього, так. Вже потім, коли я прийшов на цю спеціальність, почав вивчати, почав дізнаватися більше, я зрозумів масштаби взагалі трагедії, яка відбулася. А ось, можеш більш конкретно сказати, які, можливо, інсайти були, коли ти почав вже вчитися на цій професії? Що ти зрозумів? Я багато чого зрозумів. Я відчув на собі ту боль, яку перенесли кримські татари, тому що майже половина населення загинула під час цієї депортації. Я цю боль відчув не на собі, я бачив цю боль просто в очах викладачів, в очах працівників університету, кримських татар, з якими мені довелося спілкувати і співпрацювати останні 4 роки. І я просто зрозумів, яка це болюча тема і що над нею треба працювати. От зараз, з огляду на свій досвід, ти вже розумієш, що більша частина українців, яка живе на материковій Україні, вона майже не знає, хто такі кримські татари. Так, вірно. І, як ти сказав, навіть не знав, що є власна мова. Так. І ця спеціальність, вона не є такою популярною, як, можливо, інші мови або інші професії. На твою думку, що ми вже зараз можемо робити для того, щоб змінити це? Щоб спеціальність ставала більш впізнаваною? Ти ж розумієш, що це більш глобальне питання. Зачем тобі це? Навіщо мені це? Так, навіщо тобі це? Як я вже сказав, я випадково тут опинився. Це ми зрозуміли. Так, але мені це потрібно, по-перше, не буду скривати, для саморозвитку, тому що навіть ця спеціальність, вона дає багато можливостей, вона дає багато виборів і можливості розвиватися. А ти можеш сказати, які це можливості для того, щоб інші також зрозуміли? Тому що багатьом... Так. Серед можливостей, навіть можу навести приклад, кримськотатарська мова дуже затребувана у світі. Наша викладачка Сабрія Оджа, вона розповідала, як вона працювала в Ірландії перекладачем військової термінології, і їм саме в Ірландії треба був перекладач кримськотатарської англійської. Це дуже затребувана професія, і я впевнений, що не тільки в Ірландії, а й в інших країнах потребують перекладачів взагалі кримськотатарської мови. Так, ось Рома мене трошки в інший бік нашу бесіду перевів, але я все ж таки хочу продовжити. Ти вже сказав, що зараз відчувається, що кримськотатарська мова, вона є, вона вже стає більш популярною. Але все ж таки не в тих масштабах, якою вона може бути популярною. І взагалі розуміння, хто такі кримські татари, хто вони є та де він Крим в Україні на материковій частині, як ми можемо змінити цю ситуацію?
Ну, дивіться, як я вже знаю, в нас є концепція про становлення і розвиток кримськотатарської взагалі культури і мови. Я думаю, що ми на правильному шляху. Вже існує стратегія, по якій просто-напросто треба працювати. Вона прописана, наскільки мені відомо, на наступні 10 років. Окрім того, я думаю, що ми маємо вести активну роботу серед молоді, ну саме серед молодіжних організацій, створювати, організовувати освітні проекти, мистецькі проекти, на які ми будемо запрошувати кримських татар і на яких ми будемо освітлювати саме питання кримських татар, питання кримсько-татарської культури, літератури, історії. Все насправді просто, треба просто йти за стратегією. І я думаю, що навіть не завадило б впровадити ще в якомусь університеті спеціальність кримської. Дивись, ну от стратегія, на твою думку, вона допоможе зблизити, налагодити цей зв'язок між українцями та кримськими татарами? Мені здається, що зможе, але тільки стратегії буде недостатньо. А що має відбутися? Треба працювати, як я вже сказав, в молодіжному секторі, саме в секторі молодіжних організацій і реалізації освітніх мистецьких проєктів.